Найпростіші операції в хімічному експерименті: виявлення запаху речовини. Для того щоб виявити запах речовини, яка міститься в пробірці, необхідно рукою захопити повітря над пробіркою і спрямувати до носа. Повітря вдихають обережно малими порціями. Переміщування рідини у склянці або пробірці. Цю операцію здійснюють за допомогою довгої скляної палички. Можна також узяти пробірку трьома пальцями ближче до отвору та обережно струшувати її вміст. Забороняється закривати отвір пробірки пальцем і збовтувати рідину вертикальними рухами. Переливання рідини. Пляшку з рідиною беруть у руку так, щоб закрити етикетку. Тоді залишки рідини не потраплятимуть на напис і не псуватимуть його. Краєм отвору пляшки з рідиною торкається отвору іншої посудини, яку тримають похило і обережно наливають у неї необхідну кількість рідини. Іноді використовують лійко. Наливати рідиною з пляшки склянку можна за допомогою скляної палички. Рідину з однієї пробірки в іншу переливають, як показано, на малюнку 17. Фільтрування. За допомогою цієї операції відокремлюють нерозчинну тверду речовину від рідини. Спочатку виготовляють фільтр із волокнистого паперу білого кольору. Кружечок фільтрувального паперу складають удвоє, потім ще раз удвоє, розкривають суцільну четверту частину і поміщають фільтр у лійку. Якщо він виступає за край лійки, його виймають, відрізають частину по колу так, щоб від краю фільтра до краю лійки залишилося приблизно 0,5 см. І знову вставляють у лійку. Фільтр змочують невеликою кількістю води і притискають до внутрішньої поверхні лійки. Лійку з фільтром поміщають у кільце лабораторного штатива, а під нею ставлять склянку для збирання рідини фільтрату. Фільтрування можна проводити використовуючи скляну паличку. Нагрівання речовини або розчину в пробірці. Верхню частину пробірки з речовиною чи розчином закріплюють у пробірко-тримачі або лапці лабораторного штатива. Запалюють спиртівку чи сухе пальне, спочатку рівномірно нагрівають усю пробірку, а потім у верхній зоні полум'я, де температура найвища, ту її частину, де міститься речовина або розчин. Після. Досліду гарячу пробірку не виймають із пробірка тримача, а кладуть разом із ним для охолодження на керамічну підставку, виливши перед цим із пробірки рідину. Якщо пробірку було закріплено в штативі, її залишають охолоджуватися в ньому. Спиртівку або сухе пальне гасять. Нагрівання речовини або випарювання рідини в порцеляновій чашці. У лабораторному штативі за допомогою муфти закріплюють кільце і в ньому розміщують порцелянову чашку з речовиною або розчином. Запалюють спиртівку. Кільце потрібно становити так, щоб нижня частина чашки перебувала у верхній частині полум'я. Випарювання рідини на предметному склі. Предметне скло закріплюють у пробіркотримачі. За допомогою скляної палички трубки або піпетки наносять на скло кілька крапель водного розчину і рівномірно нагрівають над полум'ям усю поверхню скла до повного випарювання води. Після досліду гаряче скло кладуть разом із пробіркотримачем для охолодження на керамічну підставку. Висновки. На уроках хімії учні здійснюють різні операції з речовинами і розчинами. Найчастіше доводиться наливати в пробірку воду розчини, перемішувати їх, нагрівати, іноді випарювати, фільтрувати, виявляти запах речовин. Кожну дію виконують згідно з відповідними рекомендаціями.